Особливості роботи та новинки у центрах надання адміністративних послуг – це стало темою прямої телефонної лінії у міській раді. Начальник відділу ЦНАП «Правобережний» Ліна Цумер зосередила особливу увагу на таких нещодавно започаткованих сервісах, як державна реєстрація народження та видача сертифіката племінних генетичних ресурсів. З квітня 2019 року ЦНАП міста Дніпра розпочав надавати послуги з державної реєстрації народження. Також хочеться зазначити, що з середини червня 2019 року розпочато прийом заяв та пакетів документів для отримання адміністративної послуги, видача сертифікатів племінних та генетичних ресурсів, суб'єктом надання якої є управління агропромислового розвитку Дніпропетровської облдержадміністрації. Крім цього, важливим моментом в існуванні ЦНАПів останнім часом стала доступність для маломобільних відвідувачів. За допомогою Міжнародного благодійного фонду організації «Фонд Східна Європа» в червні 2019 року у відділах Центру надання адміністративних послуг було встановлено інформаційні кіоски з програмним забезпеченням та операційною системою для відвідувачів з обмеженими фізичними можливостями. За словами Ліни Цумер, громадянам варто пам'ятати і про мобільний офіс. З його допомогою послуги можна отримати прямо в своїх домівках. На сьогодні такою можливістю скористалося 87 людей. Нагадаємо, ЦНАПи надають повторні довідки про склад сім'ї або зареєстрованих у житловому приміщенні чи будинку осіб, видають паспорт для виїзду за кордон. Також тут допомагають у сферах земельних питань, будівництва, державної реєстрації речових прав на нерухоме майно.